Доброго дня, на годиннику 17:00 ви дивитесь новини на Суспільному. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На Хмельниччині одужала ще одна людина від COVID-19. Це 44-річний чоловік з Шепетівки, котрий проходив курс лікування у Хмельницькій інфекційній лікарні. За останніми даними, на Хмельниччині зафіксовано 62 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. Один випадок на контролі в Чернівецькій області. Про це Суспільному розповіла прес-секретарка Хмельницького міського голови Ольга Саліпа з посиланням на штаб з ліквідації надзвичайної ситуації. Наразі серед зареєстрованих випадків шестеро осіб одужало та маємо 4 летальні випадки. Нагадаю, вчора на Хмельниччині на цю годину було 53 лабораторно підтверджених випадків на COVID-19. В Україні за останню добу виявлено 467 нових випадків COVID-19. Вчора на цю годину таких випадків було 415. Загалом, за останніми офіційними даними Центру громадського здоров'я, 22 квітня в Україні 6592 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. З них 174 летальних, 424 пацієнтів одужали. Усього в Україні досліджено 67520 зразків на нову коронавірусну інфекцію методом ПЛР. Дослідження проводилися вірусологічною референс-лабораторією Центру громадського здоров'я України, а також обласними лабораторіями. МОЗ закликає: при перших симптомах респіраторних захворювань обов'язково зателефонуйте своєму сімейному лікарю. Залишайтеся вдома. Самоізоляція – найдієвіший спосіб убезпечити себе від інфікування. Область отримала гроші на надбавки до заробітної плати медикам, які залучені до роботи із хворими на COVID-19. Про це на сьогоднішньому брифінгу сказав перший заступник голови Хмельницької ОДА Роман Примуш. Додає, що наразі перевіряють, скільки на Хмельниччині медичних працівників залучено до лікування хворих на коронавірус. Кошти надійшли. На сьогоднішній день департаментом охорони здоров'я перевіряються усі розрахунки, які надані закладами лікувальними щодо осіб, які мають отримувати ці надбавки. Тобто вже найближчими днями отримують медики надбавки за березень і в подальшому щомісяця ці надбавки будуть виплачуватися. Тобто механізм контролю тут дуже простий, буде департамент охорони здоров'я буде перевіряти, скільки осіб було залучено, яким чином вони були залучені, і відповідно після того буде здійснюватися нарахування. У Хмельницькій інфекційній лікарні для лікування хворих з коронавірусом задіяно понад 100 працівників, що складає 2/3 від усього штату. Заклад є базовим для лікування хворих з COVID-19 в області. Про це Суспільному розповіла головна лікарка Хмельницької міської інфекційної лікарні Оксана Підубна. За її словами, аби отримати анонсові державні доплати за лікування хворих на COVID-19, працівники Хмельницької інфекційної лікарні звернулися до голови облдержадміністрації та міського голови Хмельницького. Всі розрахунки, все, що необхідно від нас, ми зробили. І письмові звернення, і усні звернення. Надію маємо, що працівники медичні мають отримати ці кошти, які їм були обіцяні. Ми звернулися і до губернатора, і до міського голови, і до наших. Спочатку ми зверталися і письмово, і усно, безпосередньо наше начальство, до начальника управління департаменту обласного, до міського департаменту. Держава, вона про це заявила, і вона сказала, що такі доплати будуть, і тим більше, що є накази, є юридична база. База про умови оплати праці медичних та інших працівників за період роботи по ліквідації епідемії спалахів з інфекційних хвороб. Нагадаємо, 30 березня 2020 року парламент ухвалив законопроект номер 3275, який встановлює надбавки у 300% до заробітної плати медичним та іншим працівникам, залученим до протидії епідемії коронавірусу. Безкоштовно довозять на таксі пацієнтів амбулаторного відділення гемодіалізу Хмельницької міської лікарні на час карантину благодійники. Як це відбувається, дізнавалась Тетяна Ворожцова. У відділенні гемодіалізу усі ліжка зайняті. Це так звана друга зміна пацієнтів. Перша була о 6 ранку. На час карантину кількість пацієнтів у відділенні не зменшилася, каже завідуючий відділенням амбулаторного гемодіалізу Віталій Онфран. Кількість хворих не змінилася. 58 пацієнтів ми обслуговуємо. Звичайно, важко хворим добиратися, тому що карантин, маршрутки не ходять, автобуси не ходять, залишився тільки тролейбуси. Зранку тролейбусів також немає, у нас починається зміна з 6 ранку, хворі добираються
або родичі підвозять, або самі, хто близько живе, або визивають таксі. Ось. І так само вечірня зміна в 10-й годині пів 11-ї вечора, в 11-й годині вечора хворі так само самі добираються, бо вже транспорт взагалі не ходить. Наразі на час карантину пацієнтам організували доїзд на таксі, додає Віталій Онуфран. Для кожного пацієнта є свій графік, кожен має свій день, час, тричі на тиждень по 4 години. 4, 4.20, 4.30, в залежності від об'єму процедури. От і все. Вони приходять саме на цю годину вони замовляють таксі або ми замовляємо, і пацієнт вже доставляється до нас на процедуру. До сьогоднішнього дня їздив на таксі, але я платив свої кошти, а зараз вже буду їхати, дай Бог, вже за кошти бюджетні чи які вони, не знаю, приватного перевізника. На період карантину нам забезпечили проїзд на таксі, забезпечили безкоштовно на даний період, тому що пенсії невеликі. Директор комунального підприємства «Хмельницька міська лікарня» Хмельницької міської ради Валерій Гарбузюк каже, звернулись до цієї служби через Хмельницьке управління соціального захисту. 40 гемодіалізних хворих, які лікуються в нашому відділенні гемодіалізному, потребують доїзду. Ми думали, як це зробити. Тролейбуси не ходять, маршрутки не їздять, автобуси не їздять. Ми звернулися до благодійника. Директор служби таксі Владислав Тхожевський каже, служба позиціонує себе як соціально відповідальний бізнес. Тому під час карантину в них діє соціальна програма. У нас є така спеціальна програма «Місто чекає свого героя». Ми в деяких областях України доставляємо медиків. В Хмельницькому з доїздом медиків проблеми немає, тому ми в Хмельницькому допомагаємо довозити хворих і пацієнтів, які потребують нашої допомоги. Фінансується воно все за рахунок цієї програми. Ми зараз довозимо на період карантину ранкову зміну на 6 ранку і нічну зміну веземо додому о 10 вечора. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю годину. Побачимось у підсумковому випуску новин.